Всім привіт! Ранок зимовий. Справжньою зимою. В лісі наст і тишина. Коли йдеш по лісу тихо-тихо, то не бачиш, але тільки чуєш, як від тебе хтось уходить. Чи то кози, чи то лисиці, чи то собаки. Але із-за того, що звір ламає наст, такий гучний гуркіт, наче від тебе тікають топтуни. Хто? Зараз саме той рідкісний випадок, коли повітря в лісі здається набагато тепліше, ніж воно є насправді. Частіше буває зовсім навпаки. Порівняння з містом, тут зовсім інша реальність. Сніг не сірий, а білий. Нічого не тече, сильне топе сніг. Сьогодні, як я доберуся до свого маленького господарства, захованого в болотяних лісах, я хочу не тільки традиційно подивитися, як там поживають мої нутрі та кролі, але і перевірити, як зимує моя колода глиняна сапетка. Так, до мого господарства. До мого господарства і сліду нема, все занесено снігом. Зараз подивимося, що там. А ні, слід є якийсь собачий чи лисячий. Щось собакоподібне все-таки бігало. Ну а тут слідів значно більше. Доїдають, внутрі доїдають абрикоску. Це в слідах. Тут зараз і не зрозуміло, що вони доїдають, що вони тільки почали їсти. Доїдають вишню. Ну, сьогодні дивитися їх не будемо. Сьогодні я хочу, якщо в мене залишиться час, подивитися, як зимує колода. Колода глиняна. Так, ця нора не запрацювала. Виходять. Ти подиви на них. Виходять. Привіт. Що таке? Що таке? Проганять приходиш, виходиш мене, чи що? Ось мене запитують, як я їх ловлю. Як я їх забиваю. Та ось так і ловлю, ось так і забиваю. Ось підходить до мене просто впритул. Впритул просто підходить внутрі. Нічого складного немає, щоб бабахнути її по загривку палкою або схопити за хвіст. Але я нарочно, навмисно просто так цього робити не хочу, тому що тоді, коли я забажаю впіймати внутрі, вона мені просто-напросто не дасть цього зробити. І з цієї сторони тепер мене атакують. Тут уже 4. Всі 4, всі на місці. Хто переймається кількістю нутрій, ось вся банда тут. Так, ну і традиційно вже дуже швиденько глянемо, чим тут займаються наші ухасті котлетки. Котлетки, тому що вони в мене не бажають виводити потомство. З чим це пов'язано? Я не розумію, скоріше за все, звісно, що винен в цьому криль, більше в мене ніяких пояснень цьому нема. Тому як тільки додається трохи день і стане кращий шлях, щоб можна було доїхати на машині, ці крилі підуть на котлети, і я заведу тоді трохи інших собі крилів в трохи інших умовах. Сподіваюся, що в них все буде гаразд. Мені дуже часто пишуть любителів природи, як так можна таких чудових створінь сприймати як котлети. Я дуже просто їх сприймаю як котлети, так само як курей, гусей, качок. Нічого в цьому такого нема. Справа в тім, що дуже часто люди надають кролям, особливо таким пухнастим красунчикам, якихось людських
людських почуттів та міркувань. Начебто кролі теж прив'язуються до господаря, відчувають якусь там емпатію, якісь відчуття теплі. Кролі так само, як і курі, ніякої емпатії до господаря не відчувають. Мушу вас завірити, це все таке нав'язане дитяче світосприйняття і казками в дитинстві, і ютубом зараз, коли там щось розповідають, що заєць злий, а кролі криль добрячок. Нічого такого немає і близько, вони всі однакові, їм все одно. І якщо ви тримали кролів або курей і здатні до аналізу і спостереження, то мали змогу багато разів спостерігати, що і кролі, і курі, і качки, і гуси не зустрічають людину. Вони зустрічають їжу. Тож, не треба просто відноситися до кролів, як до домашньої тварини, як до собаки чи до кота. Не давати їм ім'я, і все буде гаразд, і котлети, і бюштекси відбивні будуть відмінні і смачні. Так, тут ми затрималися. Йдемо до нашої головної мети. Наша головна мета десь там стоїть у засніженому садочку, в куточку, найтемнішому, найдальшому, найзаросшому. Так, це пасіка. Я, напевне, вже відкривав цієї зими всі вулики, всіх бджіл потурбував, усі колоди повідкривав, усе показував, окрім оцієї колоди із глини. Якщо хто пам'ятає, на початку зими її почав роздовбувати дятел, я її вкутав ось таким ось ганчір'ям, і начебто все скінчилося. А ось сьогодні я помітив, що знову ця нехороша пташка прилетіла і почала роздовбувати льоток. Що робити, коли почало роздовбувати льоток, я взагалі не знаю. Треба, напевне, замотати разом із льотком. Ну а що вдієш, щоб не роздовбало зовсім? І тут я взагалі не збирався її відкривати, але мені тут дописник, глядач написав, що, напевно, там уже і бджіл ніяких нема. Тож, хоч я розумію, я вже тисячу разів це повторював, що бджіл відкривати зимою не можна. Це погано і для бджіл, і для пасічника, і для всіх. Але у мене це пасіка не основна і навіть не допоміжна. Це у мене пасіка експериментальна. Тож, заради експерименту можна відкрити і довести всім, що бджоли навіть в такій побитій, розбитій дятлами колоді теж живуть. А можливо собі довести, що їх там і нема. Зараз побачимо, знімаємо дашок. Ага, дашок зняв, і бджола полізла. Просто звідси полізла бджола. Турбують їх, турбують. Бджола потурбована, навіть видно, не відкриваючи дашка. Але експеримент є експеримент. Ось чому цей негідник почав сюди завітати. Тому що просто банка упала, яка його відлякувала. Зараз побачимо все. Оп. Відкриваємо обережно. Ось так. Бджоли є. Але вони дуже-дуже потурбовані. Дуже-дуже стурбовані. Я не знаю, чим їм тут зарадити. Сюди увібрався якийсь звір. А чому я знаю, що там увібрався якийсь звір? Погризане все. Все погризане, навіть смужка від кліща і та погризана. Бджоли дуже-дуже стурбовані. Я гадаю, вони не доживуть до весни. Так, розбитий льоток у колоди і один, і розбитий льоток у колоди другий. Плюс сюди увібралася чи миша,
чи що. І ще гірше, яка криса, тому що гніздо дуже-дуже пошкоджене, погризане, і бджоли сильно-сильно стурбовані. Я вважаю, що така сім'я до весни дожити вже не здатна. Але в будь-якому випадку, я через тиждень, як тут буду, я привезу з собою медову вибуханець і покладу їм наверх. Як то кажуть, чим чорт не шуткує. Може ще й доживуть, але вже вряд лі. Видно, що миші погризли не тільки сот мед, а і рамки. Це вже, як то кажуть, занадто. Закриваємо, вкутуємо і сподіваємось. Так, я не втримався глянути тепер іншу колоду, яка зимує без дятлів, як мінімум. Ну все окей. Бджола там, її не видно, зате чутно. Все окей, ніхто не вилітає, ніхто не літає. Бджілка сидить собі спокійнесенько. Ось так. Закриваємо. Так, я вже, звісно, розумію, що ця дороговартісна, складна і трудоємна технологія не отримує конкуренції навіть із дерев'яними пеньками. Не те, що із відерною технологією. Так, у мене в проєкті ще почати експериментувати із відерною технологією утримання бджіл. А про відерну технологію я розповім трохи згодом. Якщо є технологія вулична, вуликова, рамочна, безрамочна, колодна, безколодна, сапеткова, навіть вже є бутилкова технологія, то чому не бути технології ведерні? Тож залишайтесь на каналі, будемо експериментувати далі буде ще цікавіше. Дякую всім за увагу та терпіння.